Народ, поясніть мені, будь ласка, чого ви слухаєте тупих дуреп? Даруйте, але правдива лайка вважається літературним словом. Як ви можете слухати рагулів? І навіть не вздумайте аргументувати це тим, що, мов, українська мова. Даруйте, але просування української мови через рагульство лишається рагульством. І таке рагульство лише ганьбить українську мову, а не просуває її. Ви самі мені кажете, подивіться на Захід. Так я, блін, туди тільки й дивлюся. Я історик, я той Захід вивчив. Я знаю, як працює інформація. А з вами щось і стало, народ. Тому що, якщо строго та науково, рагулівна – це у нас жовта преса. Розумієте? Жовта. Приведу приклад із Заходу. Наприклад. А ви знаєте, що Бред Піт гей? А знаєте, чого він гей? Тому що він одягнув жовту майку. Ну, це так. Надуманий приклад. Але оскільки ви мене досить часто слухаєте надуману інформацію взяту з повітря, то і це ви також послухаєте. Певна річ, що робить Бред Піт? Він бере і позивається в це, прости господи, видання і впаює йому наклеп. Наклеп, народ, це юридична відповідальність. І вициганює з того видання 2 мільйона доларів. Тому на майбутнє, якщо у рагулів не є 2 мільйони доларів, то нехай і надалі ляпає язиком. А потім виявляється, що у нас брати Вачовські вирішили стати сестрами Вачовські. Але жовте видання те пропустило. З чого можна зробити висновок, що такі видання іноді говорять правду. Але справа в тому, що вони гадають на кавовій гущі. Тобто колись вгадають, колись не вгадають. Зі мною Рагулівна взагалі прорахувалася. І нехай вона мене ліпше не дратує. Говорю на повному серйозі. Почну з того, що мене роздратувало в рагулях. Я довго дивилася на неї спокійно. Я чудово розуміла, що це за дамочка. Така вже в мене особливість. Але поки мене вона не займала, я те сприймала спокійно. Наприклад, її напади на Таїсію Повалій. Чесно. І зараз я прошу вас забути про те, що це інформація про Таїсію Повалій, тому що, як правило, це ставлять в кут. Ви просто подивіться на те, як Рагулівна розказує про Таїсію Повалій. То просто ганьба української мови в чистому вигляді. Як таку срань можна взагалі слухати, ви мені скажіть? Тому що Рагулівна, бачите, захищає українську мову. Ліпше вона книжечку відкрила. Бажано для початкових класів. Тому що ось така подача інформації – це рагулізм. Для мене Рагулівна – це той ще рагуль. Розумієте? І жодна українська мова її не виправдовує в даному випадку. Добре, я заспокоююсь. Просто, щоб ви розуміли, для мене Рагулівна – це як для дурнів інстасамка. От що в одної немає мозку, що в іншої немає мозку? Що одна роздуває скандал на рівному місці? Що інша роздуває скандал на рівному місці? Що інша докальобується до фігні? Що Рагулі докальобується до фігні? І ви тому всьому аплодуєте. У мене на каналі є ролики російською мовою, але паралельно є також і українською мовою. Взагалі-то я це зробила для того, щоб мене дивились і одні, і інші. Я ж не думала, що у нас тут рагульство цвіте і пахне. Я випустила ролик російською мовою. Перш за все, він був спрямований на російських істориків, в другу чергу на російськомовних українців, і лише потім як піде. Справа в тому, що цей ролик побачила Рагулівна. Угу. Уявляєте собі ситуацію. Там я цитую Лермонтова. І говорю я наступне. Погіпет, невольник честі, пал клеветаний молвой. Рагулівна з отого всього матеріалу
Там досить таки широкий матеріал, історичний, інформації дофіга. І все, що бачить Рагулівна, це того Лермонтова, блін. Справа в тому, що я створю матеріал, розрахований на розумних, а не на Рагулів. Розумієте? І Лермонтов – то художня цитата, якщо зовсім повністю. І вона створена для розрядки. Розумієте? Щоб народ, який слухав складний матеріал, міг трішки розслабитись. А не понавигадувати казна що. Справа в тому, що цей мій ролик, так би мовити, легенько обговорювався на Ukrainian Media Network. Кажу для непосвячених глядачів, ми, блогери, часом тим граємось, передаємо один одному привіт. Це така інформація, яка не вважається інформацією, але ми сигнали розуміємо. Справа в тому, що той сигнал зрозуміли всі. І я, і той, хто за мною слідкував з російської сторони, і ФСБ, і фіг знає, ще хто з російської сторони побачив ту глупоту феєричну. Мене історія з Лермонтовим сильно завела. Прямо сильно. Я ледве-ледве від того трішки почала остивати, розумієте? Трішки заспокоюватись. Тут мені Рагулі знову передали привіт дегенеративний. Я розкажу про це пізніше. Так от, повертаємося до Ukrainian Media Network. Там чудово видно по матеріалу. Більше всього зрозуміло в Данило Яневський. Честь йому і шана за то. У Романа Скрипіна, як я бачу, просто велике серце. І, до речі, не тільки в нього велике серце. В Тайлера Андерсона також велике серце. І той, хто спробує маніпулювати цим великим серцем, я тому просто... Я навіть не уявляю, що я з вами зроблю. Я вашу глупоту виведу на світло і так прорекламую. Тож, я намагаюся заспокоїтись. Роман Скрипін, будучи досвідченим журналістом, зрозумів, що це текст з підтекстом. Розумієте? Він побачив, що там є така цікава штука. Він зреагував, він не міг зреагувати, тому що він думає серцем. Але він зреагував грамотно. Рагулівна! Це взагалі штопаний стид! Мало того, що вона з усього тексту побачила тільки одного. Лермонтова! Який, по суті, цитата, розумієте? Це цитата в тексті. У мене питання до Рагулівни, як вона взагалі з текстом працює, якщо вона працює. Як можна переказувати плітки? Як можна впарювати людям, а один сказав, а другий сказав, а третій сказав? І не розуміти, що оця вся фігня – це все цитати. Це тупа, низькоякісна цитата, але це цитата, розумієте? Лермонтов – це було більш грамотна цитата. І ваше ж тупе створіння того не зрозуміло, розумієте? Воно мало того, що не зрозуміло, воно ще пішло ляпати по всьому. Де я тільки того Лермонтова не бачила в українському ютубі, чесно? То така ганьба в моїх очах, яку я просто не можу передати. І хоч я краємока бачила, що Данило Яневський намагався популярно пояснити Рагулівні, що вона, м'яко кажучи, робить невірно, ніфіга то не помогло, розумієте? Тому що Рагулі розуміє тільки грубу силу. Тому навіть не говоріть з Рагулівною, як з інтелігенткою. Вона не інтелігентка, вона Рагуль. Тупий, безмозкий Рагуль. А такі дегенерати розуміють тільки силу. Тому що якщо ви думали, що Рагулівна зупинилася на тому, ні! Дурне ж діло не хитре. Вона стала докальобуватися. І вона побачила, що мій канал двомовний. Я не знаю коментувати цей ідіотизм, чесно. Тобто уявляєте поверхневе мислення у людини яке. Це ж просто поверхневий аналіз. Дуже поверхневий, дуже примітивний. Вона не бачила ні що я говорю, ні як я говорю, ні як я будую речення, ні як я будую тексти. Розумію, що я говорю складно.
Особливо для такого тупого створіння, як Рагулівна. Але ж не всі тупі. Я орієнтуюсь на розумних. Я розумію, що зараз я дещо стаю на планку нижче, так, відразу на 100 пунктів. Але мені не подобається те, що робиться на українському Ютубі. Тому що одна справа, коли Рагулівна робить сенсацію, висмоктану з пальця. Зовсім інша справа, коли на цю сенсацію реагує весь український Ютуб. Та Ютуб його наліво, мені хочеться сказати. Народ, поясніть мені, будь ласка, чого мені глибоко начхати, що ви там дивитесь? І чого Рагулівні те не дає спокою? Можете мені пояснити цю ситуацію? Чого я переконую? І чого Рагулівна тупо хейтить? І ви слухайте оцю тупу Рагулівну. А не мене певна річ. Звісно. Промивка людей інстаграмом не пройшла дарма. А ще, що мене дуже-дуже-дуже сильно вибісило, от Рагулівна проаналізувала, прости господи, мій канал, знайшла двомовність. Вона ж не вміє працювати з матеріалом. Це ж не тік-ток, не інстаграм, тут думати треба. А Рагулівні думати немає чим. І пішов же поголос по селу нашому. Певна річ. От що тиліпати язиком Рагулівна вміє. От там глупота поставлена прямо на конвеєр, як я за нею помічаю. Спочатку Рагулівна, от просто як годилося в Радянському Союзі, сказала, ой, а ти там інтелігентка? Ну да, бо Рагулівна ж дегенератка, там вже зрозуміло. Таким дегенератам постійно заважають розумні люди. Мені зараз таки хочеться процитувати Кайдашеву сім'ю. Ви мені ще жодної сорочки не справили, а вже суєте на все село. Щоб ви розуміли, така подача інформації дуже-дуже-дуже-дуже сильно бісить. Особливо тих, хто критично мислить. Тому що я не розумію, як така інформація може комусь на голову налізти. Це ж просто жесть. Велика інформаційна жесть. Яку не можна слухати ні українською, ні російською, ні китайською, ні тайванською. Розумієте? Така інформація однаково руйнівна, в яке середовище вона б не потрапила. І з такою інформацією потрібно боротись, а не зі мною. Я, звісно, вказала Рагулівні на те, що там була цитата. Я дуже довго видихала. І ні чорта там не помогло. Відразу кажу, я б, мабуть, дуже-дуже тугоплавкий металом. Тобто мене дуже важко розігріти, але якщо мене вже розігріти, то я дуже важко остиваю від того всього. Так що вибачте, якщо я там подала інформацію дещо грубо. Просто мене роздраконила Рагулівна. Далі я вказала на те, що Рагулівна не помітила. Рагулівна не помітила там ні фашизму, нічого вона там не помітила. Ну, тобто те, що я створювала матеріал російською мовою, виходячи з українських інтересів, Рагулівну нафіг не колихало. Розумієте? Ось такий ґрунтовний аналіз може вам продемонструвати Рагулівна. Вона просто обливає людей брудом на рівному місці. І те, що вона ще розмовляє українською мовою, я ж кажу, для мене це зовсім не аргумент. А ще Тайлер Андерсон, добра душа, вирішив, так би мовити, допомогти народу і зробити посилання на Рагулівну, так, обережно, нічого не розказуючи. Справа в тому, що я добре знаю, хто влаштовував травлю на Ольгу Полякову та Машу Єфросиніну. І з моєї точки зору, це перш за все травля. Тупа безголова травля. Це має бути на першому місці. Рагулівна до них докальобується тільки тому, що вони не розмовляють українською мовою. Рагулівна навіть не розуміє, що вона лізе в душу людям, яких вона не знає. Розумієте? Не кажучи вже про те, що це хайп і хейт. Це ще й дуже-дуже-дуже аморальна поведінка. Лишень, коли Рагулівна їх притравила, тому що я знаю, як Рагулівна будує матеріал. Там одні плітки, нічого там хорошого немає.
І певна річ, вона їх роздраконила. Вона їх спровокувала. Розумієте, є такий тип жінки. От вона провокативне курвисько. Беру там це літературна зараз мова. Я ж кажу, влучно сказані матюки вважаються літературною мовою. Вона їх спровокувала на помилку, а потім на цьому зіграла. Не кажучи вже про те, що я чітко бачу, що Рагулівна сіє розбрат. Вона не об'єднує українське суспільство, вона його роз'єднує. Тому що повагу нас, південців, наприклад, варто заслужити. Просто-напросто. А потім вказувати. Я, наприклад, із сім'ї українських філологів. Моя бабуся була українським філологом в післявоєнний час. І також моя сестра має освіту журналіста та українського філолога. І хоч я ні там, так би мовити, не спеціаліст, але я бачила матеріал. Я знаю, що філологи дуже освічені люди. Журналісти також мають хорошу освіту, якщо вони ґрунтовно підходять до навчання. Я не можу сказати, що там якесь не таке навчання. В Україні повно хороших журналістів. Чого ви потуряєте рагульству, я не розумію. І те тільки тому, що ваш Рагуль не розуміє чогось. Дозвольте, я поставлю питання простіше. А що ваш Рагуль розуміє? Покажіть мені цю бірочку, будь ласка. Рагулівна в воєнний час натравлює людей, які говорять українською мовою, на російськомовних українців. Це страшно. Це буде мати наслідки. Якщо воно буде мати наслідки, Рагулівна буде мати дуже-дуже поганий вигляд. Я вам це обіцяю. Тому що Рагулі провокують полювання на відьом. Тотальне безжальне переслідування. Лишень за те, що є підозра, що ти десь там був. Нікого не цікавлять ні факти, ні право. Щодо юриспруденції в мене окремі матюки. Тому що з такою тенденцією ми ще не скоро станемо правовою державою. Тому що в нас дозволений наклеп. Я ще маю з тим наклепом знаходити компроміси. А я з вашим Рагулем навіть не збираюся знаходити компроміси. Тому що кожен, хто стане поряд з цією дурепою, він просто замарається. Він не замарається буквально, він замарається ментально. І ще народ хочу сказати, що Рагулівна для мене не репрезентативна особистість. Маю на увазі те, що я не вважаю, що Рагулівна прямо там висвітлює всю душу українського народу. Тому що якщо це душа українського народу, то я іспанський льотчик, блін. Я була у Львові, я була на Волині. Я чудово розумію, що таких ідіоток, як Рагулівна, є і в нас повно. Розумієте? Тільки ми таких дамочок не слухаємо. Ми знаємо, що вони ідіотки. І в тих ідіоток мозку нема, не було і навіть не передбачається. Ці дурепи нічого не провокують, окрім наклепу. І як нам то доводить Рагулівна, їм навіть володіти інформацією не обов'язково, щоб створити наклеп на людину. Тільки цю всю фігню потрібно бачити. Критичне мислення потрібно всюди. І коли слухаєте мене, і коли слухаєте того Рагуля. Слово в мене все. Даруйте за емоційність. Але я просто маю холонути. І сподіваюсь, мене не будуть дратувати Рагулівною, чесно. Навіть не посилайтеся на неї. Тому що такі, як Рагулівна, вони мають бути. Але знову ж таки, це саме дно суспільства. Нижче Рагулів не тільки росіяни, чесно. Знову будьте розумні, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте розумних, будь-яких, будь-кого. І технічні матеріали, і юридичні, і творчі, будь-які матеріали, які спонукають вас думи. Тому що, як я спостерігаю, всі розумники зараз перейшли в TikTok. Народ, це жесть. Це просто жесть. Я навіть не коментую, це інформаційне дно. Врешті-решт ви маєте послухати розумного.
навіть коли він говорить емоційно. Тому підписуйтесь на мене. Бувайте!